Перше засідання сесії нового скликання відбулося і у стінах Виноградівської міської ради. 25 жовтня у виборах взяли участь 18 641 житель ОТГ. На посаду Виноградівського міського голови балотувалось троє кандидатів. З великим відривом переміг Степан Бочкай. Встановлено, що за кандидата на посаду Виноградівського міського голови Бочкай Степана Золтановича проголосувало 8620 виборців, що становить 48,7% голосів. Я, Бочкай Степан Золтанович, волею мешканців Виноградівської міської територіальної громади, обраний міським головою, заступаючи на цей відповідальний пост, урочисто присягаю вірно служити громаді та народові України. Депутатами Виноградівської міської ради стали представники 7 політичних партій, 34 особи. За традицією, присягу склав найстарший обранець. Здобувши звання депутата міської ради, зобов'язуюсь усіма діями дбати про добробут Виноградівської міської територіальної громади та його мешканців. Гідно представляти своїх виборців, відстоювати їх права і свободу. Опісля складання присяги іншими депутатами, частина обранців від кількох політичних партій демонстративно покинула зал засідань. Це представники партії «Слуга народу», команда Андрія Балоги, «За майбутнє», ОПЗЖ та КМКС. Схожа ситуація на сесіях вже не вперше. Під час виборчої кампанії кандидати агітують і обіцяють, що працюватимуть на благо громади. А натомість, після оголошення результатів, які їх не влаштовують, та старту роботи, одразу ж демонструють протилежне і відмовляються від виконання своєї роботи, на яку їх вповноважила громада. Територіальній виборчій комісії, її голові Людмилі Петрівні Немирі за велику пророблену роботу у проведенні місця. Приїзд до нас, чи воно продовжується не тепер, воно йшло всю передвиборну кампанію, під час виборів. Ну, вони так згуртувалися окремі, тепер ся згуртували з ними вже після виборів. Я надіюся, що все-таки до всього депутатського корпусу дійде, що праця у корпусі – це є об'єднання всіх наших сил заради розвитку нашої громади. Депутат Адальберт Жидик, що вперше отримав мандат довіри, розповідає, відчуття від першого засідання змішані. Відчуття змішані, переважають позитивні відчуття. Я дуже радий, що нам вдалося злагоджено провести цю першу сесію, перше пленарне засідання. Звичайно, не дуже радий, що були колеги, депутати, які, м'яко кажучи, не дуже адекватно себе поводили і порушували такий культурний режим, прийнятний культурний режим. Це мені не сподобалося. До слова, перше засідання продовжили, адже більшість депутатів, 19 осіб, залишились у залі. Сесія була легітимною. Після визначення складу лічильної комісії було проведено таємне голосування. Секретарем Виноградівської міської ради обрали Сніжану Попович, представницю партії «Рідне Закарпаття». Вітати Сніжану Володимирівну, побажати їй, по-перше, щоб все було з нами здорова, побажати їй великих успіхів на цій нелегкій праці. Заступниками міського голови стали Ціцей Василь, Свиренко Адальберт, Грабар Сергій та Тесличко Василь. Також місцеві обранці призначили старост сіл, які приєдналися до Виноградівської об'єднаної територіальної громади. Також прийняли декілька рішень стосовно членів апарату виконавчого комітету і рішення про початок реорганізації сільських рад. Інші ж питання розглянуть на наступній сесії. Цілі у нас єдині, аби наша громада була самодостатня, аби наша громада розвивалася, мала стабільний розвиток, мала стабільний курс до цього, щоб люди були задоволені всією нашою роботою, бо все робиться для людей. А як ми будемо працювати з депутатським корпусом, я думаю, що вдасться, тому що ціль у нас одна. До слова, на першому засіданні був присутній і народний депутат України Владислав Поляк. Політик на своїй сторінці відреагував на демонстративний інцидент, що відбувся на сесії. Цитую: «Моя позиція тверда та однозначна. Обрані громадою депутати повинні працювати на розвиток Виноградівської ОТГ. Де ж ви тепер, коли люди так розраховували на вас? Упевнений, жителі громади зроблять свої висновки».